Продовж нашого богослужіння ще звернемось до Божого Слова, щоб черпати від Нього благодать на благодать. Другий лист соборний святого Апостола Петра, перший розділ, зачитаємо з третього тексту. Його Божественна сила дала нам все необхідне для життя і побожності через пізнання того. То покликав нас славою і добротою, якими даровані нам великі і дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похиттю. а тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій. Я хотів би в цій короткій промові, щоб ми разом оглянули разом оглянули Божу велич, Божу славу, Божу благодать, яку Бог нам дає, яку Господь дав, і нам, людям, Його дітям, просто приходити, треба брати, приймати і бути благословенним. Як тут написано? Його божественна сила дала нам необхідне, все необхідне для життя і благочестя, і для життя і побожності. Усе необхідне, а саме як? Через пізнання того, хто покликав нас славою і добротою. Перше, що ми від Господа отримали, і чим ми є благословені, це Ісус Христос якого ми сьогодні оспівуємо прихід на землю маленькою дитинкою. Це великий Божий дар, такий, якому ціни нема. Це для нас безплатно. Ми приймаємо плід служіння Ісуса в своє життя. Для нас це безкоштовно, а для Ісуса це коштувало дуже багато. Дуже багато. Оставив Він всю славу неба. От. Красу неба, де ангели йому співали, там мільйони ангелів його прославляли, величали, і прийшов на землю, де апостол Петро пише, де панує розсління похитю, прийшов на землю звичайною людиною. Оцю Богу також це коштувало багато, тому що ну, добровільно віддає свого сина на страждання, на катування, на таку страшну смерть. І для Господа це теж багато коштувало. І отець, коли з гріхами син представ людства, з гріхами людства, син представ, отець залишив його на якусь мить. Отець залишив його, що син з Голговського Христа взивав. Чому ти оставив мене? Це така велика Божа благодать для людства. Дуже велика. Не можна і ціни її нема. Ми в небі будемо більше і більше пізнавати. Ціну цього, цього, цієї роботи Божої для нас. Як це важливо, як це дорого, як це знаєте, масштабно, як це могутньо, що прийшов Бог, став людиною. І, я так собі думаю, співає Яна Малиш лежить. о, Це ж Ісус Христос з неба прийшов, вже ж на небі його нема. Ангели бачили, як він пішов на землю. Він на землі. і Зараз він в дитинці, дитинкою народився. І він дитя, а яка його свідомість? Коли відкрилась його свідомість? Ну, ну це таїнство велике. Таїнство велике. Він дитя, він розумніший за Марію в тисячу в мільйон раз. А він дитя. Марія його годує. Бог цілує Бога. Марія, обнімає Бога, носить Бога. Як це чудно? Як це чудно, знаєте, розум людський, бідний, все це осягнути, все це зрозуміти. Мов в небі, коли вже ми будемо в небі і всі ці земні обтяження на нас, на нас не буде, ми будемо ще більше це розуміти і більше розуміти. Через пізнання Ісуса Христа, який покликав нас славою і добротою. Це великий дарунок Божий. Справедливо буде все життя завжди прославляти Ісуса, дякувати Ісуса, прославляти, поклонятись йому, що Він пішов на такий крок. Далі, оглядаючи Божу заботу про нас, каже: Слово Боже, дано все необхідне для життя і благочестя. Що ще Господь, або який ще поток Божий лється в наше життя, щоби нам мати все необхідне для життя і благочестя? Ось давайте зачитаємо. Друге Тимофія теж описується Божа благодать для нас. 2 Тимофія 3:16. Це теж Божа забота для нас. Все писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала. І до всякого доброго діла готова. Біблія це теж ну, неоцінимий, це безцінний дар Божий для людства. Біблія. Якби не Біблія, як би ми знали, який Бог на небі, де він, на якому небі, і як з ним подружитися, як з ним завід вступити, як заручитись його підтримку, Його благословінням, що Він може нам дати, від чого може захистити. Як би ми це все знали? Скільки сьогодні є поганських релігій, і їхні вчення ну такі бувають глупі, безглузді їхні вчення. Ми читаємо, що в часи Ізраїля, що поганські релігії навіть мали таких божків, таких ідолів, що навіть дітей в жертву приносили. Отакі От безглузді, якісь релігійні, акти в них були, що то просто ужас, мерзота. Біблія нас навчає, Біблія нам відкриває, це наше світло. Біблія це світильник, це світло. І каже слово Господнє, що коли ми вивчаємо Боже Слово з любов'ю, вивчаємо Боже Слово з молитвою, то Бог нас через Слово Боже навчає, докоряє або каже, що не так, що нам потрібно поправити, що змінити. Він нам показує нас, виявляє. Інший переклад каже для виявлення, для виправлення. Інший переклад каже для ісправлення російської, щоб ми. Виправлялись не просто Бог через своє слово, якби так знаєте: о, ти тут винний, ти тут винний, ти тут тут. А Бог показав, що тобі треба виправити, і помагає. Коли ми Біблію читаємо з молитвою, знаєте, з чистим так серцем, то Біблія нас ціляє, вона мотивує, вона дає силу, вона дає в серці нашому народжує мотивацію, дає енергію небесну. І людина сильна перемогти той порок. Про який щойно Бог їй сказав через писання. Виправляється людина. Погані звички відпадають, відсіюються, в'януть вони, умерщеляються вони. А ще коли людина старається і помагає, і Бог помагає, і все виходить. Каже, для виправлення і для виховання в праведності. Інший приклад каже, для настанови в праведності. щоби Щоб Божа людина була досконала і до доброго діла. Приготовлено, досконала, Веде до досконалості, благодать Божа. Оцей поток Божої благодаті, Біблія, поток Божої благодаті веде до досконалості. Християнина, дитину Божу, це ласка Божа. Далі, оглядаючи Божу благодать, ми знаходимо, що є дари Отця, дари Сина і дари Духа Святого, Богом приготовлені для нас. Давайте зачитаємо: дари Духа Святого. Ось, Перше Коринтян, 12 розділ. Це Господь приготовив для нас, для нашої радості, для нашого росту, для нашого розвитку. А нам просто треба це взяти. Взяти вірою, взяти вірою в своє життя. Як ми повірили в Ісуса, повірили, що Біблія книга Божа, так само і дари. 12.7, перше Коринтян. І кожному дається виявлення духа на користь. Одному дається духом слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віра тим же духом, іншому дари зцілення тим же духом, іншому, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов, але все те робить один і той же дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче. Наділяючи кожного окремо, як він хоче. І 14:12, перше Коринтян. Так і ви, коли прагнете дарів духовних, то старайтеся збагатитись ними для збудування церкви. Оця Божа благодать приготовлена для нас. Це поток Божої благодаті, його різноманітна благодать. Ось вона ще одна: ще один поток Божої благодаті збагатитись дарами Духа Святого. І ось ми прочитали, яке це чудо, яка це цінність, ці всі дари. І коли вони вдіють, ці всі дари, і коли вони з правильним мотивом, тобто з любов'ю до церкви, в основному дари даються для церкви. Носій дара, носить цей дар і дає йому право проявитися для росту церкви, для збудування церкви. І коли з таким правильним мотивом, з чистим серцем, яка це радість, яка це радість, яке це торжество? Яка це радість, коли проявляються дари, яке це натхнення? Яка це гарна мотивація, коли діють, дари Духа Святого. Це Божа благодать для нас. Також давайте прочитаємо дари сина, дари сина. Ну так кажуть: дари сина, дари Отця. Єфесянам, 4 розділ: ось дари сина, що кажуть то рука Божа. І він призначив: дари сина, 4:11. І він призначив. Одних апостолами, інших пророками, інших євангелістами, інших пастирями і вчителями і 12-й текст для вдосконалення святих. Бог піднімає п'ять служінь в церкві, засновує п'ять служінь в церкві, і ось глобальна їхня ціль всіх цих служінь для вдосконалення святих. Щоби святі виросли, прийшли. Ми читали Біблія теж. Приведе нас до совершенства. Каже, щоб Божа людина була досконала. Ось п'ять служінь. І дари і Духа Святого, і ще п'ять служінь. Для вдосконалення. Все це Бог служить нам. Це все для служіння нам. Для вдосконалення святих на діло служби для збудування тіла Христового. Це все задум Божий служити нам, дітям Божим. Це така робота Божа, приготування Боже, благодать Божа. Бачите, забота за нас, щоб ми виросли духовно, бо ми знаємо, що Господня мрія, план такий Божий, щоб кожен, хто спасся, спася від сатани, від пекла, а вже йде в небо, став на дорогу, яка йде в небо, кожен із нас виріс духовно. Є діти у Христі, 1 Йоанна, другий розділ: є діти у Христі, є підлітки. Є юнаки, а є батьки. Є стадії духовного росту. І вони не зв'язані ні з чим, ні з фізичним ростом, ні з видом служіння в церкві, ні з тим, скільки років ти відвідуєш церкву, не з тим, який ти сім'ї родився. Покаявся, війшов в родину Божу, ти вже є дитина Божа, все. Перед тобою тепер час пішов на різ духовний. Час пішов на різ духовний. І от як виросте дитина Божа, так, таке вона й служіння може нести. Бо дитинка, що дитинка фізично взяти в світі може зробити? Маленькі якісь речі може зробити, а дорослі, вони можуть великі речі зробити. Так і в духовному світі, коли виростає дитина Божа в повну міру росту Христового, в повну міру росту Христового, то вона і Господь може її використовувати цю свою дитину на всяке добре діло: одне, друге, третє для, для Божої слави, каже Слово Господне для вдосконалення святих, бачите. На діло служіння, на діло служіння і результат для збудування тіла Христового. Коли всі ми служимо, всі, але горію, що таку приводить Дух Святий, до коринтян, ми читаємо, що церква це, є, це тіло Христове, голова Христос, а кожен окремо член тіла Христового. І як добре, коли всі працюють члени в тілі, як тій людині добре і комфортно, коли якийсь член тіла не працює, правда, людині дискомфортно, людина звертається до лікаря, лікується, щоб організм все було бадьоро, була гармонія, так і духовно. Так і духовно, коли ми всі працюємо, коли трудимося, знаєте, церква росте, церква жива, церква і духовно росте і чисельно росте, коли всі трудяться, тому Божа воля така, щоб всі працювали в міру своїх талантів. Когось один, когось два, когось п'ять талантів, в міру своїх реалізували себе для Бога. І оце Бог служить нам. Ісус прийшов, Біблію написав, дари Духа Святого дав. П'ять служінь церкви заснував. І також продари Отця, ми читаємо римлянам 12. Продари Отця. Це теж для церкви він підняв ці служіння, щоб вони були для служіння дітям Божим, дітям Божим. Давайте споглянемо на цю Божу славу. Це теж Божа слава в народі Божому, Божа благодать в народі Божому. І народ Божий може пити цю благодать повною чашою, насолоджуватись цією благодаттю, радіти, рости духовно, плодоносити. Римлянам 12 6. Ми маємо різні дари згідно даної нам благодаті. Коли пророцтво, то в міру віри, коли служіння нехай служить, коли учитель нехай навчає, коли втішитель утішай. Хто роздає, роздавай в простоті, начальник начальствуй зі старанністю. Хто милосерствує милосерствуй з радістю. Любов, хай буде нелицемірна. Відвертайтесь від злого, прихиляйтесь до доброго, будьте братолюбні один до одного з ніжністю, в пошані, випереджуйте один одного. Чи так називають це дослідники Біблі, це як дари Отця для церкви? Ось поток Божої благодаті. А також, якщо ще глобальніше глянути, Матвія 16 розділ, Господь каже: Я збудую церкву і ворота пекельні, не здолають її. Знаєте, коли Господь заснував церк... церкву, це група людей, які мають рішення виконувати волю Божу. Ось що є церква. Це не храм. В храмі збирається церква. Церква це група людей, які мають намір, які мають рішення, які об'єднані однією метою дооджати Богові. Ось як розтолмачується слово церква з грецького клесія. Це група людей, які мають одну мрію. І Господь позасновував помісні церкви. Є глобальна церква Божа на всій землі, є українська церква Ісуса, є помісні церкви. Є помісні... І як добре, що Господь так зробив: є помісні церкви, є збори, є зібрання в нас, помісні церкви. Куди ми можемо приходити, слухати Боже Слово, де ми можемо покаятись, де ми можемо обновитись, де нам можуть служити проповідники, євангелисти, вчителі, співаки, левити, хто носіє, дарів Духа Святого? Ми приходимо в цю спільноту, ми приходимо до цих людей. І, і Господь з нами тут працює, і Господь нас тут благословляє, Господь нас розвиває, Господь навчає, Господь докоряє, Господь виховує. Є такі є в церкві дуже багато символів. Церкву можна назвати, що це сім'я. Церкву можна звати, бо ми, ми народжуємося, ми, ми ростемо, ми виховуємося. Да? Церква це лікарня, бо ми тут лікуємося, дух, душу і тіло, все лікуємо. Як? Бо Божій благодаті, Бог лікує нас. Церква це армія. Ми вчимося воювати з духами злоби піднебесної, спочатку своїми страстями і похотями, щоб їх розіп'яти. Церква це школа. Де ми маємо перший клас, другий, третій, ми вчимося. Біблія це букварик для першокласника, і це посібник для того, хто вже в інституті, в університеті. Біблія для всіх одна, 66 книг. І вона, як би ти духовно не розвився, у Біблії там є для кожного рівня їжа духовна і повчання духовне. Тому це теж Божа благодать. От є, є країни, де заборона, де заборона на проповідь Євангелія, і нема там помісних церков. Куди людям прийти? Де почути про Ісуса? З ким поговорити, де посидіти на зібранні? Куди прийти, щоб сісти, послухати, і мені хтось почитав Боже Слово, потолкував Боже Слово, помолився за мене, підбадьорив. Як це погано є? Як це погано є? Тому треба завжди за ці церкви, за ці країни молитися, щоб там змінилось законодавство. І туди пішли місіонери, заснувались помісні церкви. І куди людство може приходити от, і чути про Бога. Це Божа благодать також для нас, велика, велика, дорогі брати і сестри. Ось якби так окреслити Божу благодать для всіх нас, обмалювати, ось як Бог заботиться за нас. Ось як Бог заботиться за нас. Ісуса дав нам, Біблію дав нам, дари Духа Святого, дав нам, дари Сина, дав нам п'ять служінь, дари Отця, дав нам. Церква заснована, церква є, забезпечив зараз в нашій країні свободу і розповідання. І в нашій країні зараз, бачите, ми так вільно збираємося, співаємо на площах, проповідуємо, роздаємо Євангелій. За ці роки, скільки ми роздали Євангелії, скільки ми мікроавтобусів привезли, цих ідеоновських Євангелій, і ми їх поширили по Києву тут, пороздавали. Напевно, в кожній домівці тут є Євангелія. А є країни, де знайдуть Євангелію, зокрема, Корея Північна, знайдуть Біблію вдома, то не тільки в того, в кого знайшли, всю родину, все родство закривають до в'язниці зразу. Конфіскація майна. А як з них знущаються там у в'язницях? Це ужас. Це ужас, яка який, який, який гнів там на Ісуса, на Євангелію. Це ужас. Це навіть в Радянському Союзі такого не було. було переслідування, і багато в Сибірі загинуло братів і сестер, їх відправили нізащо. Сім'ї розформовували маму в одну в'язницю, тата в другу. Дітей по всьому радянському Союзі розкидали по інтернатам. Ось так знущалися з віруючих. Сьогодні в тих країнах ще хуже, ще хуже є. Саме в країнах мусульманського простору. В нас свобода. В нас сиди, пожалуйста. Час, два, хоч, хоч п'ять служінь в день проводь. Співаємо. йде, співаю в метро, співаю в маршрутках. Роздаємо Євангелії. Чи це не благодать? Ай, благодать. Яка велика благодать, правда? Яка велика Божа благодать? Як це чудово. Тому, дорогі брати і сестри, знаєте. Біблія каже, кому багато дано, з того багато запитають, правда? І ось я так дивлюсь, як Бог нам багато дав. Як Бог нам багато дав. Ми маємо. І отак по неволі пригадую, п'ятий розділ ісаї, п'ятий розділ ісаї. Бог каже: мужі іуди, розсудіть мене, ну що я ще не зробив для вас? Ну, що я ще не зробив для вас? Бог каже так. Ну, що ще я не зробив для вас? І перелюйчує, і перелічує, і перелічує, і перелічує, каже, оце все я зробив для вас. Я чекав, що будуть солодкі ягоди. Ну чому гіркі ягоди? Чому, каже, гіркі ягоди? Знаєте, як це боляче для серця Божого, як це боляче, коли Господь ну все зробив, ну все дав. І в новому заповіті каже, через пізнання Ісуса усе необхідне для життя і благочестя дано. І як тепер Богу хочеться, щоб в нас були солодкі ягоди? І як тепер Богу хочеться, Він в нас інвестував, Він в нас посіяв, він нас вклав, щоб від нас були завжди солодкі ягоди. Що це саме? Що саме мається на увазі? Перше святість, чисте життя. Друге перемогти діла плоті, а зростити плоди Духа. Оце Господь від нас чекає. Щоб не плоть царствувала Галатам 5:19. Ми читаємо, які там діла плоті, яка там грязь, яка там нечистота, щоб все це викинути. плоди духа зростити, плоди духа. Господь чекає, щоб в нас були плоди духа. Дуже чекає. А для цього до класи треба все зусилля і благодатью Божою принести ці плоди. І третє, перше святість, друге плоди духа, і третє, плоди служіння. Щоб кожен був задійний в служінні, щоб ніхто не сказав, я купив воли, а я женився, а я купив землю, а я впрягся в мамону, а я лінтяй. Знаєте, тому що один талант було сказано лінтяй. Бачите, одна крайність є лінтяй, друга крайність є мамона. Дві обочини, бачите, є, щоб нам бути посередині плоди служіння для Господа. Плодить Тому, друже. Я вірю цими текстами Божого Слова Господь нас закликає. Бог каже: Я все для тебе зробив. Я все зробив для тебе. Зроби ти для мене приємне. Принеси солодкі ягоди, порадуй свого Бога, прослав свого Бога. Івана 15,8 написано: Тим прославиться мій отець, як ви принесете. Багато плода. Прослав Отця Небесного плодами своїми, святістю, плодами духа і плодами служіння. Прослав свого Ісуса, який вмер за тебе. Господь чекає від нас цього. і хай Бог поможе кожному із нас дуже-дуже порадувати нашого Господа. Амінь.